Кілька місяців тому кілька хлопців з братства поїхали в Ставропольську область для того, щоб підтримати там створення проукраїнського руху. Вони не встигли підняти жодного прапора, вони не встигли виступити ні на якому круглому столі. Вони були заарештовані, їх півмісяця тримали в тюрмі і після цього депортували в Україну. А це не перше, вони туди поїхали? Вони поїхали допомогти створювати проукраїнський рух на Ставропіллі. Допомагати місцевому козацтву. Там українські козаки, нащадки. Допомагати українському козацтву. Затулін. Тобто вони взагалі нічого не значать. Це просто наші хлопці. За ними немає грошей, за ними нічого немає. Їх арештували одразу. Затулін приїжджає сюди спокійно. Після таких заяв я переконаний, що його навіть не оголосять персоною нон-грата.